Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же здесився, і сплоняє сокровище благої жизни подателю. Прийди і вселися в неочистелі, всякі скверни, спаси блажи душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройці, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше. Святий, посвятий, зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам днес, і остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должником нашим. І не введи на свої скушення, но ізбави нас від лукавого. Яко Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки веков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадемо Христу, цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припадемо самому Христу, цареві Богу нашому. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, по множеству щедро Твоєго, чисте беззаконня моє, найпаче моє беззаконня моє, беззаконня моє, знаю гріхами предо мною свину. Тобі єдиному сорішив і лукавий пред Тобою сотворив, якода оправдишся во слові всіх Твоїх і побідиш, і негда судити Ти. Себо в беззаконні, як зачар єсть, і во грісіх родиня мати моя. Себо істину возлюбила себе звісна, і тайна я премудрості Твоєї явил мені си. Окропиши мене і сопом, і очищуся, умиши мене, і паче снігом білюся. Слуху моєму даси радості, веселі, возрадуються кості смиренні, отрати лице Твоє від гріх моїх, і вся беззаконня моє очисти. Серце чисто, созижди у мені, Божий Дух, право обновив у утробі моїй, не отвержи мене від лиця Твоєго, і Духа Твоєго святого, не отими от мене. Воздаш мені радість спасення Твоєго, і Духом владичним утверди мене. Научу беззаконне, путем Твоїм нечестиво, як Тобі обратяться. Избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, усні мої отверзишь, і уста моя возвістят хвалу Твою. Яко, аще бы восхотілися жертви, дал Богу все сожження, не благоволиши. Жертва Богу, дух сокрушен, серце сокрушенне, смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволенням Твоїм сіони, де созиждуться стіни Єрусалимські. Тогда благоволиши жертву, правду, возношення, все сожигаемое, тогда вослужат на алтарь Твої тельці. Боже, в помощь мою, вон мне, Господи, помощи мне, почисти, да постыдятся и посрамятся ищущие душу мою, да возвратятся вспять и постыдятся хотящими зла, да возвратятся обе стыдящиеся глаголющими, блаже, да возрадуются, возвеселятся Тобі всі ищущие, Тобі, Божий, да глаголю Твоєну. Да возвеличиться, Господь, любящий спасення Твоє, аж нижі Бог, Боже, помози мені. Помощник мой, избавитель мой, святий, Господи, не закусни. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истине Твою, услыши меня в правде Твоей, не вниди в суд с рабом Твоим. Яко не оправдиться пред Тобою всяк живий, яко повна враг душу мою. Смирили в землю животних, посадив мені з темних, як у мертвих віках. І унило мені дух моє, не смятеся серце моє, пом'янув древнє, я поучися в усіх ділях Твоїх. Творення, руку Твою поучався, воздіх Тобі руці мої, душа моя, яко земля безводна Тобі. Скоро услыши меня, Господи, исчези дух мой, не отрати лица Твоего от мене, и уподоблюся нисходящему в ров. Слышану сотвори мне за утро милость Твою, яко на Тя уповал. Скажи мне, Господи, путь вон же пойду. Яко к Тебе взяв душу мою, измей меня от враг моих, Господи, к Тебе прибегов. Научи меня творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой, Дух Твій благий наставить мене на землю праву. Імені Твоєго ради, Господи, живиши меня правдою Твоєю, зведеш від печалі душу мою. І милостю Твоєю потребиши враги мої, погубиши вся стужаючі душі моєї, яко раб Твій єсть. Слава вишніх Богу, і на землі мир, чоловіцях благоволення, хвалим Тя, благословим Тя, кланяєм Тися, славословим Тя.
Благодарим Тя, великий, я ради слави Твоєї, Господи, Царю Небесний, Боже, Отче, Вседержителю, Господи, Сине єдинородний, Ісусе Христе, Святий Душе, Господи, Боже, Амче, Божий Сине, Отець, земля і гріх мира, помилуй нас, земля і гріхи мира, прийми молитву нашу, сідяє десною Отця, помилуй нас, яко Ти єси єдин свят, Ти єси єдин Господь Ісус Христос. Славу Богу Отца, амінь. На всяку ночь благословлю Тебя, восхвалю ім'я Твоє во віки, вік віка. Господи, прибіжище билося нам в род і род, а з гріх, Господи, помилуй мене, і зціли душу мою, яко согріших Тобі. Господи, к Тобі прибігох, научи мене творити волю Твою, яко Ти єси Бог мій, яко у Тебе істочник живота. У світі Твоєму зрим світ, пробави милость Твою, ведущим Тя. Сподоби, Господи, в носію, без гріха сохранитися нам. Благословений си, Господи, Боже, Отець наш, і хвальне і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, як уже уповахом на Тя. Благословений си, Господи, научи мене оправданням Твоїм. Благословений си, Владико, вразуми мене оправданням Твоїм. Благословений си, святий, просвіти мене оправданням Твоїми. Господи, милость Твоя во вік, діл руку Твоєю не презри. Тобі подобає хвала, Тобі подобає пінія, Тобі слава подобає Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, во віки віков. Амінь. Вірую во єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, видимим же всім і невидимим, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного, і же от Отця рожденного, прежде всіх вік, світа от світа, Бога істина, от Бога істина, рожденна, несотворенна, єдиносущна, Отцу їм же вся биша, нас ради чоловіки нашого, ради спасення, шедшого з небес, і воплотившогося от Духа Свята, і Марії Діви, і вочеловічшася, розп'ята уже за неї при Понтійстім Пілаті, і страдавши і погребенна, і воскресшого в третій день по Писанням, і вошедшого на небеса, і сидящого десною Отця, і пак, і грядущого со славою судити живим і мертвим, його же царство не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, іже от Отця ісходящого, іже со Отцем і Сином споклоняємо і славимо, глаголовшого пророки, во єдину святую соборною апостольською церквою, сповідую єдину хрещення, во оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і житті будущого віка. Амінь. Достойною, з якого істину блажити Тя Богородицю, пресну блаженну і пренепорочною Матір Бога нашого, чеснішою, херовим і славнішою, без сравнення Серафим, без ісління Богословородчою, сущою Богородицю Тя величаєм. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наша. Святий посіти, і зціли немощі наше, ім'я Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, во віки віков. Амінь. Отче наш, же єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам днес, і остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должником нашим. І не введи на свої скушення, но і збави нас від лукавого. Яко Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Апостоли святі, моліте милостивого Бога, та при рішенні оставлення подасть душам нашим. Правило віри, образ кротості, воздержання учителя, явиття стаду Твоєму, яжевище істина. Всього радості, жалості, смиренням, високою нищетою богатая. Очі священноначальниче Ніколи, моли Христа Бога, спастися душам нашим. Боже, Отець наших, творяй присно з нами по Твоїй кротості. Не остави милость Твою од нас, но молитвами їх в мирі управи живот наш. І ж во всім мірі мученик Твоїх, як обограницею вісом церков Твоя. Кромі, украсившися, тімі вопієт Ти, Христе Боже, людям Твоїм щедроти Твоє не спасли, мир жительству Твоєму дару і душам нашим велію милость. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, со святими, упокой, Христе, душі раб Твоїх, і діженість болізні, печальні воздихання, но жизнь безконечная.
і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Молитвами, Господи, всіх святих і Богородиці, Твій мир даш нам і помилуй нас, як один щедр. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І же на всякое время, і на всякий час на небесі і на землі поклоняємо і славимо і Христе Боже, долго терпеливим, милостивим, благоутробний, і же праведний, любляй, грішний, милуй, і же вся злойко спасення, обіщання ради будучих благ, сам Господи, прийми наше в часі молитві і справи животним заповідям Твоїм, душі нашої святи, тілеса очисти, помишлення і справи, мислі очисти, і збави нас від всякої скорти, зло болезней. Огради нас святими Твоїми ангели, да ополченням їх соблюдаємо, наставляємо, достигнем соєдинення і віри, і в разом неприступної Твоєї слави, як благословений все во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Чеснішою Херувим, і славнішою, без сравнення Серафим, без істління Богословородшою, сущою Богородицю Тя величаєм, іменем Господнім високопреосвященніший, владико, благослови. Боже, ущедрений, благословений, просвети лице Твое на неї, помилуй. Амінь. Господи, владико живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не дашь мне. Дух же силномудрия, смиренномудрия, терпение, любви, дары мне рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, дари мне зрите моя прегрешения, и не осуждайте брата моего, яко властен сего веки веков. Амінь. Нескверная, небласная, нетлінная, пречистая, чистая Діво, Бог невіста, владичице, я же Богослова, чоловіком преславним Твоїм рождеством соєдинившия і отринувшись єстество рода нашого небесним совокупшия, я же ненадежных, єдина надежда и боримых помощи, готових заступлення к Тобі притікаючих і всіх християн прибіжище. Не гнушайся мене грішного, скверного, скверними помисли і словеси, і діяння всього себе непотребно сотворша, і разумом ліності, сластей життя раба бивша, но яко чоловіколюбивого Бога мати, чоловіколюбію милосердися, о мне грішнім і блуднім, і прийми моє єже от скверних устен, приноси мої Тобі молення, і Твого Сина, і нашого владику, і Господа матерні, Твоє дерзновення употребляючи моли, да отверзити мені чоловіколюбної утроби своєї благості, і презрев моя безчисленне прегрешення, обратив мне покаяние своїх заповідей, ділателя іскусна явитня, і пристане мені присно, як у милость Твоя милосердна і благолюбивая в настоящему Божитті, теплая предстательниця і помощниця, сопротивных нашествий отгоняющих, ко спасению наставляющих меня, и во время исхода моего окаянную мою душу соблюдающие, и темные зраки лукавых бесов далече от меня отгоняющие, в страшный же день суда вечный меня избавляющий муки, и неизреченные слава Твоего Сына и Бога нашего, наследникам Тя показующие, юже и да улучу, владычица моя Пресвятая Богородица, с Твоим ходатайством, заступлением, благодатію і чоловіколюбієм єдинородного Сина Твоєго Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Йому же подобає всякая слава, честь і поклонення з обізначальним Його Отцем, Пресвятим і благим, животворящим Його Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. І даш нам, владико, на сон грядущим, покой тіла і душі, і сохрани нас від мрачного сна гріховного, і від всякого темного і ночного сладострастя, укрути стремлення страстей, угаси рожженные стрелы лукавого, я же нанельстивно движимая, плоти нашей в устании утоли всякое, земное, вещественное нашему друганию успей, даруй нам, Боже, бодрому, целомудропому, сердце трезвящееся, сон легоги всякого сатаны на мечтание изменен, восстане же нас во время молитв, утвержденных в заповедях Твоих, и память судеб Твоих в себе твердо имуще,
Синочної славословія нам даруй, воєже піти і благословити і славити пречесної великолепе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Преславна є Преснодіво, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сину Твоєму і Богу нашому, да спасе Тобою душі наша. Уповання моє Отець, прибіжище моє Син, покров мой, Дух Святий, Тройці Святая, слава Тобі. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови. Христос істинний Бог наш, молитвою причисти своєї Матері, силою чесна, животворящого Христа, святих славних всіх хвальних апостол, святих равноапостолів Мефодія, і Кирила, учителей славянських, святих мучеников, и же в Марии, и же память совершаем преподобного Алексея, карпаторусского исповедника, преподобного Иовольского, и всех карпаторусских святых, и всех святых помилуй, спаси нас, яко благо человеку любит. Амінь. Благословите отцы, святые, братья и сестры, прости мне грешного, яко совершил ділом, словом, помышлением и всеми моими чувствами. Бог простите, Отче святий, помолися і у нас Боже, грішних. прости и помилуй от всех нас, помолимся, Господи, Отце нашим, блаженнейшему митрополите Онуфрию, Господи нашему, высокопреосвященнейшему митрополите Феодоре, и все во Христе братья наши. Господи, помилуй. Бог, храни в стране нашей, власти и воинстве ее, Господи, видящим и любящим нас, умилующим и служащим нам, Господи, заповедавший нам достойно молитву всего Него, избавление плененных и отшедших от всех братьев наших, горе плавающих и немощих лежащих. Молимся и изобилие плодов земных и о всякой душе христиан православных. Блажен православный архиерей, архитер святого храма сего. Родители наши, все прежде отшедшие отцы и братья наши, все лежащие, святоправославные, рцем его себе сами. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молитвами святых Отец и Владыки нашего, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амінь. Ненавидящих, обидящих нас, прости, Господи, чоловіколюбче, благотворящим, благо сотвори, братьям і сродникам нашим, даруй, яжико спасенню, прошення, і жизнь вічною, в немощах сущие, посіти, ісцілення даруй, и же в море управи с путешествующими, с путешествуй, служащим и милующим нас грехов оставления даруй, заповідавшим нам недостойним молитися у них, помилуй по велиці Твоїй милості. Помяни, Господи, прежде усопши отцы и братьев наших, упокоя, и же пресещает свет лица Твоего. Помяни, Господи, братьев наших плененных, избави от всякого обстояния. Помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и даже им яжеку спасению, прошение, жизнь вечную. Помяни, Господи, и нас, смиренных и грешных, и недостойных раб Твоих, и просвіти наш ум світом разума Твоєго, і настави нас на стезю заповідей Твоїх, молитвами пречистої владичиці нашої, Богородиці і Преснодіву Марії, всіх Твоїх святих, яко благословення си во віки віков. Амінь. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Амінь. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі. Царю небесний, утішителю душі істини, і же вознесися, ісполняй сокровище благих, і жизни подателю, прийди і вселися в них, і очисти от всякої скверни, і спаси блаже душі наша. Господь, явися нам, благослови ряди во имя Господне, исповедайтеся Господеві, яко благ, яко век милость Его. Господи, явися нам, благословен гряде во ім'я Господнє. Душа чага, душами імені Господнім противляхся іма. Бог Господи, явися нам, благословен гряде во ім'я Господнє. Юмру жив буду і повім діла Господня. Бог Господи, явися нам, благословен гряде во ім'я Господнє. Амінь, Боже, не
пригоша, зижущийся, и без во главу гладу Господа Бысей, и издивен в очи всех наших. Бог Господи, явися нам, благословен гряде Его ім'я Господнє. Прийдіте, Христо, імениті люди, составим похвалу чесному кресту. На нем же Христос Царь слави, руці раз простер, возведе нас на первое блаженство, і снеожений з подахом прелестію Змієвою. Ти же, о Пресвятий кресте, яко ім'я присущую тобі силу розп'ятого Христа, спасай і сохраняє всяких бід любов'ю зовущия ти. Радуйся, чесний кресте, всерадостное знамення нашого іскуплення. Радуйся, чесний кресте, всерадостное знамення нашого іскуплення. Ангелов лици, яко Божої служителі, крест обстоящі, вольное страдання Христа Жизнодавця прославляють. Ми же страданнями того вічної смерті збавшися, подражаємо горнім силам радосно взиваєм. Радуйся, крести, яко на тобі Христос Бог наш, волею руці розпростер, спасення наше соділа. Радуйся, яко розпротежимся на тобі Христом, преступлення Адама і Єви, простерших руки к древу запрещенному, упразднися. Радуйся, яко воздвиженому бувшу на тобі, аки преступну, законодавцу древня клятва, яже на нас бившая, і стребилася. Радуйся, яко діявшимися на тобі странним таїнством, род чоловіческий от смертний освободися. Радуйся, яко пострадавшим і умершим на тобі жало смерті сокрушилося. Радуйся, того ради страдання Бог з чоловіками примирився. Радуйся, чесний кресте, всерадостне знамення нашої іскуплення. Радуйся, чесний кресте, всерадостне знамення нашої іскуплення. Паче человеку, Господи, Ты вочеловечился, крези смерть, вольно плотью претерпелись за род наш, да от смерти вечной избавивши, исповедующий Тя Сына Божия, и вопиющий Ти Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Разум человече изнемогает, постижение веле тайны Твоей Христе воплощения, вольного за нас страдания, как Ты Бог сей бесстрастный, страсть крестную, яко человек претерпел и сие орудие смерти Твоей соделал иси, источником жизни и спасения всем, благочестно у Тебя верующим и хвалебно воспевающим. Радуйся, кресте, на нем же судейся таинство века предопределенное. Радуйся, яко на Тебе совершится наше искупление, многообразный в образе Есенник предъявленное. Радуйся, яко умеренно Тебе жизнодавец, кровь и воду источи, ими же грехи наши умываются. Радуйся, яко каплями святейшей крови греховные струпы душ наших очищаются. Радуйся, кресте, яко же древо, жизни еже есть посреди рая Божия, христианам вожделенный. Радуйся, плодами бессмертия умно нас питающий, надеждою жизни вечная, малодушие наше ободряющий. Радуйся, честный кресте, всерадостное знамение нашего искупления. Радуйся, чесний кресте, всерадостное знамення нашого искупления. Крест Твой, а ще й древо видимое есть,
существом, но божественною, одіною силою і чувственною міра, уявляємо умно наше чудотворять спасіння, подвизає піти Тебе, Аллилуйя, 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 Аллилуйя. І ми ще перед очима нашими крест присвятий, святолепним поклоненням то й почитаєм, розпенчувався ради нам Спаса Христа, і лобизаючи взиваєм. Радуйся, кресте прославлений, послушанні і страданням Христовим. Радуйся, возвеличений, возвышением на Тебе, Сына Божия, и же весь мир от падения Адамля воздвиже. Радуйся, яко збившогося на Тебе ужасного таїнства земли, ужасеся і вострепета земля, аки би хотя поглотити законопреступния. Радуйся, яко заклавшися к Тебе Анцу Божию, завіса храма роздралася, і жертва ветхозаветная упразднилася. Радуйся, кресте, яко розпачувався под Тобою каменюві, каменосердечний роди єврейський неверієм от Бога отпали, благодаті же священства і царствия лишившися. Радуйся, яко омрачившуюся сонцу, в страсти Христовой, ночь многобожия, прийде і світ віри воссия. Радуйся, чесний кресте, все радостне знамення наше искуплення. Радуйся, чесний кресте, все радостне знамення наше искуплення. Буря злобы, дышащие завистью, движимые первосвященницы иудейские, скрыша землю крестную Христе Божие, да не будет обличением безумия их, но то, яко сокровище дорогое из нет земли воссия, чанием благочестивой царицы Елены обретенной, и на радость всему миру явленной, с богокрасную песнею, Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Когда христианские люди честного креста обретения, прославляку распевшегося на нем Христа Бога, Господи, помилуй, взывающие, мы же ныне подражающие, прославляем крест Его святыми хваленьми, сицевыми, радуйся, кресте, землю сокровенный и оскверненный грехами нашими естество земное осветивый, радуйся явлением своим, из недр земных улителей воплощения Божества Христова посрамивый, радуйся, яко пострадавый на Тебе плотью, прия всякую власть на небесе и на земли, да всех и всякого Отцу приведет. Радуйся, яко умерен на Тебе, яко человек, силой Божества Своего, сокруши заклепы ада и изведи оттуда души праведных. Радуйся, кресте, яко разбойник благоразумный Христос, распявися Того исповедовать Тобою, аки лестницею на небеса взыдет. Радуйся, яко и всех освящением страстей Христу, страстменающийся, возводишь в Царствие Небесное. Радуйся, честный крест, и все радостное знамение нашего искупления. Радуйся, чесний кресте, все радостное знамение наше искупления. Господи, при Моисее иногда просит точи образ креста Твоего, являем побеждавшись враги Твоя, ныне ж самый крест Твой муще, помощи просиме, укрепи церкву Твою и даруй ей победу на враги. Да расточаться всі врази Твої, не випоющий Ти. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Чесного креста Христе дійство образив Мойсей, побідив противного Амалика в пустині Синайській,
і коли постиравши руці креста образ творя, укріплялися люди, нині же все ще й збиття на нас ісполнилося, днесь крест воздвизається, і демони відбігають, днесь тварь вся от тлі свободилася, яко вся креста ради восіяла нам даровання, тим же радуючися вопієм. Радуйся, кресте, оружие Христово страшное, його же демони трепещуть. Радуйся, яко силою на тебе розп'ятого Христа, бісовські полчища далече прогоняються. Радуйся, яко силою действующей в божественной благодаті победи на сопротивне Христолюбив людям даруються. Радуйся, яко тебе, як от високорослейного и многоплодовитого древа Христова страдания, плода жизни и спасения нам произрастают. Радуйся, честный кресте, все радостные знамения наше искупление. Радуйся, честный кресте, все радостные знамения наше искупление. Проповедников силы и божества Христова явися иногда, животворящее древо крестное, егда прикосновение своим воскреси мертвого, и жизни возведе его, еже видевшие мнозию людей и язычников, познаша велию благочестия тайну, яко спасение ради человеческого Бог во плоти явися и страсть крестную претерпе, да спасет вопиющему. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Боже древо райское, привели возвысися на Голгофе, честный крест Христов, от одну дужи во всю вселенную распростре, мысленной ветви благодати, распеншегося на ней. Под его же сенью обретают прохладу, полимый зноем страстей и хотящий благочестно жить в Христе Иисусе. Тем же и мы, благодати то причастницы, весело взываем. Радуйся, святый кресте древом жизни Адама, ради видами насажденный, преображенный. Радуйся новым Адамом, руцы на тебе распростершим, миру явленный. Радуйся, яко под сень благодатного защищения Твоего, всевернее прибегают. Радуйся, яко милосердием даровавшего нам Тебе, кающиеся грешницы огня гиенского избегают. Радуйся, кресте, утешение наше в скорби и печали. Радуйся, живительная отраду, и помощь изнемогающим в борьбе с прелами страстей мира и дьявола. Радуйся, честный кресте, всерадостное знамение нашего искупления. Радуйся, честный кресте, всерадостное знамение наше искупление. Хотя явити роду человеческому благости и милосердия своего, неисследуемую пучину крест Твой, Господи, далися нам, твердо блюстителя и прогонителя демонов, тем же все и мы, и же в Тебя верующие, прославляем величие страсти Твоея, благодарно поющие Тебе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Діла явилися, Господи, крестом Твоїм чесним, розпеншимуся Ти на том плотію, вся тварь змінися, сонце лучі своє сокрило, основання землі восколебалися, а сокрушися державою Твоєю і зведе юзники. Я же от века содержал єсть, сего ради уязаєм той сими пісненними цвітами. Радуйся, кресте, яко пострадавшого Тебе вся тварь, сострадавший, яко Творцу своєму владиці. Радуйся, яко силу того божество,
свидетельствовало солнце помрачением и земли поколебанием. Радуйся, яко умерший на тебе не удержалось в мертвых, но разрушив державу смерти, в третий день воскрес. Радуйся, яко воскресшему тому проповедь евангельская, от лика апостольского начавшаяся, но во всі концы земли и зайшла. Радуйся, крест, яко тобою к мирослужении многобожие языческое упразднилося. Радуйся, яко тебе ради правовіра віддано Бога в Тройці слави Мого, по всій землі утвердилася. Радуйся, чесний кресте, всерадостное знамені нашої скополеної. Радуйся, чесний кресте, всерадостное знамені нашої скополеної. Странного, очеловечеся и на кресте распято, бывшее мысленно видяще, устранимся суетного мира, ум на небеса приложи, силу ради Бог на землю снитель на крест, взыдет до те, акелествует на небеса, возведет вопиющий ему, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Суевою веселится, предлежащий, видящий крест, им же поражен пусть супостат, и же древле в рае, кушение запрещенного плода, те крестивые, и пленники себе сотворивы, тем же и мы, сродующиеся правоцем нашим, во избавлению от пленения нашего душевного, благовейно воспеваем, радуйся кресте, яко на тебе, пастырь добрый душу свою положи за овцы своя, и даже до ада сниди еще заблудши. Радуйся, яко той, не презрадил руку свою Адама своевую, да свиньями праведники из Хития, из ада, яко же из челюсти зверя крепко и в рай вселит. Радуйся, яко на тебе, пригвожденному Христу пламенное оружие, плечи даде и херувим, Эдем хранящий, отступи от древа жизни. Радуйся, яко мы ныне крещением, возрождении во Христе новые люди, невозбранно причащаемся райской пищи. Радуйся, кресте, жезлы силы Христовы, от Сиона посланный, им же мы пасемся на пажити евангельских учений. Радуйся, яко тобой невредими сохраняемся от волков, душегубный, яко львов, рыкающих, ищущих поглотите. Радуйся, честный кресте, всерадостное знамение нашего искупления. Радуйся, честный кресте, всерадостное знамение наше искупления. Всяких бит и козней вражьих избавленный, кресте треба блаженный, яко приеми благодать и силу от превожденного на тебе Христа, ему же яко Богу и Избавителю нашему, благодарственно и хвалебно поем Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Ведь исто всякое земнорода гнедовлиет к прославлению Твоего креста, Господи, на нем же спасение наше судилал еси, тим же недоумевающим восхваляти Той по достоянию, взываем сигице, радуйся, крест, якого вознесенный на Тебе спас мира. Многие люди и познание своє призвав, и до ныне призывают. Радуйся, якого сяви на Тебе, яке на свящнице, світ істини всяк конце земли світом, боговедение озаряет. Радуйся, яко нині восток і запад, пострадавши на Тебе, прославляють. Радуйся, яко і Тя, яко подножие Христово, всі вірні возносяще, прославляють. Радуйся, яко Тебе, яко отнісяка йому істочника. Христо імені ті люди обілі благ вічних почерпають.
Радуйся, чесний кресте, все радосне знамені нашої скуплення. Радуйся, чесний кресте, все радосне знамені нашої скуплення. Спасися хотящим нам, и под сень защищения Твоего прибегающим, будь помощник при святый кресте, сохраняемый от всех зол, силой на Тебя распятого Христа, Ему же, яко Богу избавителю нашему, благодарственно и хвалебно поем. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Спаси, ограждающая нас от беды напасти кресты всечестны, и столб крепкий против лица вражия. К нему же невидимые бурители приступить не смеют, боящиеся взирать на силу Твою. Сего ради с миром рождаемся святым Твоим знаменем, и весело воспеваем. Радуйся, пречестный кресте Христов, от нападения духов злобы нас защищай, радуйся, от различных стрел их невредимы нас сохраняй. Радуйся, яко знамени Твоего, с верой благочестно творимо все силы ада, яко дым от ветра исчезают. Радуйся, яко Тобою вся крепость их, яко воз, от лица огня истаивает. Радуйся, яко святые мученицы, знаменем Твоему рождавшийся имя Христова призвавши, всякий вид мучений мужественно претерпеша. Радуйся, яко преподобные отцы помощью силы божества, знамению Твоему присущая, бесовские страхования и страстей восстания победиша. Радуйся, честный крест, и все радостные знамения нашего искупления. Радуйся, честный кресте, все радостное знамение наше искупления. Пені всеумиленної приносим Ти, всечесний кресте, і смиренно молимся, розп'ятому Тобі, Христу Богу нашому, і же дарував нам Тебе во утраді і утішенні в скорбях, да страстю Своєю збавити нас от страстей душеврегедних, і научить благоверно воспівати Йому. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Світом благодаті Божией, таинственно Ты принесущая, просвети наше душевное чувствие кресте Пресвятый, да Тою озаряем и наставляем, не поткнемся в камень соблазна, но да возможем путь заповедь Божий правошествовать во всей жизни нашей, воспевающей Ты сыце. Радуйся, не перестающих чудес Христовых, вестниче и милосердия, Его к роду человеческому проповедниче. Радуйся, кресте рода человечего обновления Нового Завета, Христова печать и утверждение. Радуйся, торжество веры христианский, благонадежный, яко упование нашего. Радуйся, святых храмов Божий, украшений, домов благочестивых, ограждение. Радуйся, полей и вертограду благословение. Радуйся, всех стихий освящения. Радуйся, честный кресте, все радостные знамения нашего искупления. Радуйся, честный кресте, все радостные знамения нашего искупления. Благодать Твою, всемощную подашь нам, Господи, да последует Тебе, Владыце нашему, всем же крест наш, не возьми превождающийся тому, да трудами, воздержанием и смирением, да так причастницы будем страданий Твоих, униже истекай потоцы жизни вечные, напояющие вся, правоверные, благочестно поющие Тебе, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Великий
Величие Твое, всечестный кресте, восхваляем Тебя всеяко, победоносный скипетр Царя Небесного, нашего же спасения всерадостное знамение, тем же и вопием. Радуйся, кресте, православных христиан, державы несокрушимое Его рождение. Радуйся, святителей, украшения всех подвижников веры и благочестия, сила и подкрепление. Радуйся, кресте, от колыбели до гроба на всех путях жизни нас ворождает, и по смерти на воздушных метарствах от духов злобы нас защищает. Радуйся, яко под знаменем Твоим, почивающие, умершие в вере и благочестии, последний день воскреснут в жизнь вечную. Радуйся, кресте, явлением своим на небесе предварите и славное второе пришествие Христово. Радуйся, яко распеншие Христа, и все неверные узритя, тогда и горцы возрыдают, любящие же Господа, зрящие Тебя вельми возрадуются. Радуйся, честный крест, и вся радостное знамение нашего искупления. Радуйся, честный кресте, все радостное знамение наше искупления. О, пречистенный и животворящий кресте, Господи, всіх християн утешение, да ныне предлежаще видяще, возводимся мыслью к распятому на Тебе, Христу. Ему же и молимся смиренно, да Тебе ради помилують нас грішних, и сподоби вселенню райських вічно воспівати Йому. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пречестный, и животворящий кресте Господи, всех христиан утешение, Тя ныне предлежащее, видящее, возводимся мыслью распятого на Тебе, Христу, Ему же и молимся смиренно, да Тебе ради помилует нас грешную и сподобит вселенье райских, вечно воспевать Ему. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пречестный и животворящий кресте Господи, всех христиан утешения, Тя ныне предлежащее, видящее, возводимся мыслью к распятому на Тебе, Христу, Ему же и молимся смиренно, да Тебе ради помилуй нас грешные, сподобит вселенье райских, вечно воспевать Ему. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангелов лице, як Божии служители, крестообстояще, вольное страдание, Христа жизнодавца прославляют, мы же страданиями то вечной смерти избавшися, подражая горним силам, радосно взываем. Радуйся, кресте, яко на Тебе Христос, Бог наш, волею руце простер спасение наше содело. Радуйся, яко распротекшему на Тебе Христом преступление Адама и Евы, простерши руце ко древу запрещенному упразднися. Радуйся, яко воздвижено бувши на Тебе, яко преступну законодавцу. Древняя клятва еже на нас бывшая потребися. Радуйся, яко зидевся на Тебе странным таинством. Род человечий от и смертный освободися. Радуйся, яко пострадавший и умершим на смерти сокрушися. Радуйся того, ради страдання Бог чоловіки примирився. Радуйся, чесний кресте, все радостне знамення нашого искупления. Радуйся, чесний кресте, все радостне знамення нашого искупления.
Вон мем, прийдите, Христі, люди є, состави по холочесному кресту. На нем же Христос царволице раз просте, возведе нас на первое блаженство, и зневожені спадохом прелестью змеевую. Ти же обрезаний кресте, яко имеє присущу тобі силу расп'ятого Христа, спасай и сохраняй от всех бед любові зовущая ти. Радуйся, чесний кресте, все радостне нашого іскуплення. Вон мем премудрость вонним прокимен глас четвертий. Видишь все концы земли, спасение Бога нашего. Видишь во всей конце земли спасение Бога нашего. Господи, Господи, песнь новую, яко дивно сотвори Господь. Видишь во всей конце земли спасение Бога нашего. Видишь все концы земли, Спасение Бога нашего. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко святый си, Боже наш, и во святых почиваешь, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Бога, святых Его, хвалите Его, во утверждении силы Его. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание Да хвалит Господа. и сподобитесь нам, слышание святого Евангелия Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость проси, услышим святого Евангелия. Мир всім і Духові Твоєму. От Йоанна Святого Євангелія чтеніє. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, вогонним. Во время оно, стояк при кресте Иисуса, мать Его и сестра матери Его, Мария Клеопа и Мария Магдалина. Иисус же, видел матери ученика стоящего, же любляше глагола матери своей жену, «Це сын твой». Потом же глагола ученику «Се мати твоя». И от того часа пояду ученик восвояси. По всем веде Иисус яко вся уже совершишеся, и преклонь главу предаде дух. Иудеи же, понеже пяток бе, да не останут на кресте телеса в субботу, бебо велик день, то я субботы, молиша Пилата, да прибьют голени и возьмут. Придоша же воины, и первому оба прибиша голени, и другому распятому с ним. На Иисуса же пришедший, яко видиша его уже умерша, не прибиша ему голеней, но едино двоем купим ребра ему прободе, и оби изыды крови вода, и видевы свидетельствова, и истину есть свидетельство Его. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї. Молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. І ще молимся Тобі, Господу Богу нашому, єже услышитесь глас умилення нашої молитви, помилувати раба Твоєго блаженнішого Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви, благодатної Спасительної, і оздраві високопреосвященнішого митрополита Фьодора сього Бог храни мою паствою, собору, де наше духовенство,
соборний православний наш народ, і о здравии долгоденствии, инокиня Анастасии с учадами сродниками, болящей Ольги, Иоанна с чадами внуками, Василия Магдалины, тяжко болящей Марии, тяжко болящего младенца Анны, тяжко болящего младенца Ивана, о здравии путешествующей Елены, владева Ярослава, о здравии Нины с сродниками, исполнении прошения, о неспособности Божьей помощи, благословения исцеления, болящего Иоанна, болящего Владимира, Елены, Тамары, Юлии, Николая, Виктора, болящие Людмилы за исцеление, о здравии благодарных Иоанна и Марию, Вячеслава, Николая, о неспослании Божьей помощи, добру долю, Яника Софийку, Любови и Юрия, о здравии учащейся Анны Серафим, отроку Дмитрия Марию, о здравии Ивана Марии, младенца Иоанна, о здравии Виктора Марии Наталку, Анны Светлану Михаила, Александра Владимира Марии, Анатолия Марию, Василя Александра, Дмитрия Юлия Александра, Рафаила Георгия Михаила Сергия, Митрополита Арсения Федора Владислава Марии Михайла, Анны Марии Миколая Михайла Оксаны, Юрия Андрея Оксаны, болящого Антона Наталки Екатерини, тяжко болящого Любові болящої Ігоря Людмили, младенця Василіана Йоанна, Єлизавета, Олександра, воїна Юрія, всіх наших воїнів, всіх переселених і всіх сущих бідах і в напастях, і в больницях лежащих, і на чужині трудящихся. І о здравії Степана Марії Дар'ї, Євгена Єлі Ніколая, Петра Йоанна, Йоанна Наталки, Світлани, воїнів наших Анатолія, воїна Максима, воїна Анатолія, воїна Валентина, воїна Михаїла, Ніколая, Софії, Магдалини, Єлизавети, Надії, Світланки і всіх наших воїнів. І о здравії Лідії Наталки Серафіми, учащуюся Вадим Мар'яни Надії, учащуюся Анни Марії Юрія, болящого младенця Дар'ї, Марії Василія Василини, Івана Наталки, Марини, протрея Дмитріяна Євгенія Миколая, протрея Василіана Варвару, Ігоря, Марії Анни Дмитрія, о здравії Божої Марії, в ісполненні прошення їям, о здравії всіх предстоящих, молящихся з нами і просящихся на молитву церкви, і всіх пом'янутих в сорокаусті, і благодатью і щедротами ісполнитися прошення їх, не спосилай людям нашим дар духовно-тілесне ісцелення, радость духовная, радость спасения Дух Христов, покров Божия Матери, рецемсі Господи, услыши милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив чоловік любить Бог єсі, Тобі славу восилає, що безначалі Ти Отцем всі святим лаєм, і же утворящий Духом нині присно і во віки віков. Амінь. Ко чесному і же утворящому Христу, сумлені в серці помолимся, Господи, помилуй. Кресте честный, хранитель души и тела будеми, образа своим беса не злагая, враги отгоняя, страсти упражняя, и благовение даруй ми, и жизнь и силу, содействием Святого Духа и честными, пречистые Богородице мольбами, яко благословен еси во веки веков. Амінь. Величаєм Тя, живодавче Христе, і чтем крест Твой святий, им же нас спас єси, от работи вражия.
Долгоденственное мирное житие подай, Господи, всім поминаем нами о здравии, предстоящим молящимся, сохрани их, Господи, на многое и благое лето, многое лето, благое лето, многое лето, благое. Господь кріпость людям своїм дасть, о Господь благословить люди своя. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос посреди нас, нині свершивши акафист благословенному Господу Ісусу, поочередно і страстям, читає текст наших акафистів сьогоднішнього чесному кресту, можемо лише одно сказати. Стільки в тому акафисті науки євангельської, церковної, богословської, що сектантам і протестантам, кілько ми научимося і чуємо, і молимося в одному акафисті, їм треба провести і 10, і 50 научних конференцій, і ніколи до того рівня не піднімуться, бо многі речі вне церкви не відкриваються. Тільки в церкві Христовій, коли чоловік подлинно причащається, відкриваються духовні очі. Вспомнім, коли утікачі із Єрусалима, апостоли, утікачі були, призналися, самі сказали, утікають з Єрусалима, а їх Ісус остановив. Куди тікаєте? А вони йому даші мораль вичитали. Ти що, один такий, що нічого не знаєш? Які события були? А які? По-слав'янськи Киї. А вони йому кажуть, що був великий чоловік, Ісус, сильним ділом, словом, я мося надію, що то Месія, а от його вже третій день, як наші князі, наші сильні міри сього розп'яли його. Що нам далі робити? Тікаємо з Єрусалима, бо ідея і все, що сказав він, вже ніч не стоїть. І тоді Ісус каже їм, о несмислені і косні, тобто тверді серцем, щоб повірувати то, що написано в псалмах, і почав їм заново проповідувати. І доки дійшли із Пселенії, то закінчилася проповідь Ісусова, де Він говорив у псалмах про пророчество і казав, не так ли подобало пострадати Христу, ведь написано чорним по білому у той час іще, що Ісус, Месія, прийде з небес, буде Еммануїл, з нами Бог. Но Він буде розп'ятий на кресті, а в третій день воскресне. Так написано? Так. Чули сте? Чули ми. А почому тікаєте з Єрусалима? Розвели руками. Тоді Ісус бере хліб, благословляє, совершає фактично Євхаристію, літургію, приломив їм хліб, роздав їм. І коли вони вкусили хліба, їмся відкрили очі, і вони впізнали Ісуса. От що треба мати. Щоб відкрилися духовні очі, потрібно чоловіка не тільки просто купити Біблію, як то твердять сектанти. Навіть мало, що просто читати, бо читали Біблію від початку до кінця і сатаністи, і всі ті лжеучені, так називаємо наукові атеїсти, вони читали її вдолі поперек, і по діагоналі, шукаючи, де протиріччя, де не так, де сяк, де можна думати. Но що їхнє читання Біблії дало? Вони ведь продовжали бути сатаністами, продовжали готувати речі. Ведь такий знаменитий Губельман написав «Біблія для віруючих і невіруючих». Правда, він своє прізвище прикрив. Ну що він писав? Переписував другі оті слова і висміював. А що оказалося?
він так і остався безбожником, і помер безбожником, і полетів у пропасті пекла. А люди, котрих він хотів зробити атеїстами, котрі зломили у собі оту приманку, не прийняли і осталися вірними, остали дітьми Божіми і наслідили Царство Божие. Вот почему так нам важно пам'ятати, що в православній церкві що цінне? Євангеліє, Писання, предання, традиції, все то є, чого не мають уже і уніяти, котрі ще зовнішньо держаться нашої оболонки, зовнішньої обряда. Уже суті многої втратили, абсолютно того не мають латинники, римокатолики і протестанти. Вдумайтеся, подивіться на службу обикновенного сектантського засідання. Музика грає, б'ють бубни, ударники, гітари, вийдуть дівчатки, красно співають пісні о Ісусі Христі. Потім виходить якийсь проповідник, 1-2-3 цитати, і все. Якщо б вони, сектанти, прочитали хоч раз не весь акафист 12 пісень, а хоча б одну пісню почувствовали б силу православ'я, силу євангельського духа, і все те, що церква має опитом провірено і прийнято, закладено у наш акафист. Тож, ми совершили з вами акафист кресту Господню, потім поочередно страданням Христовим, і ми з вами получаємо тільки інформацію, яку ми слухали десяток лекцій великих і славних професорів. А це нам дає просто церков, і ми вдома співаємо акафист, а ми вдома, наш дом перетворюється на школу, церкву, школа благочестия. Вот це і є православний обряд. Не просто зовнішньо ходити, ризи, це теж нужно, а мільйон слів розгуляті по нашим молебнам, по нашим акафистам, по нашим всім духовним текстам. Особливо унікальна текстовка стихири на Господи возвах, коли співаємо вечерні, коли усі мудрості праздника і богослов'я завершаються догматиками, тобто піснями Божої Матері, де ми почитаємо Божу Матір і у тих пісень кажемо, чому? Да тому, що на основанні є в Біблії, і тому восточний обряд, який ми бережемо православні, це не просто оболочка, а ціла кожнодневна академія, коли служиться служба, читаються акафисти, це йде супернаучні конференції, в котрих учення Христово преподається в самій удобній, доступній формі до всіх людей. Ведь деколи на богословській конференції щось сложне люди не поймуть. Но в акафисті то все розкрито, розложено по полочкам, і душа і серце радуються. Боже, благодарим Тебе, що ми православні. Благодарим Тебе, що ми обладаємо православним восточним обрядом, котрий прийняли ми від Кирила і Мефодія і від греків. І Кирил і Мефодій, хоча не все, але в основному священне Писання і основні богословні книжки і псалтирі перевели, і тим самим дали нам такий толчок нашому народу слав'яно-руському, слав'яно-русинському, нашим предкам, що за короткий час в центрі Європи християни досягнули уровня Візантії. То же саме чудо потім показали через 120 років у Києві, коли наші люди несли їм книжки і допомагали князю Владимиру крестити Київську Русь. До сих пор ніхто не вкаже, хто ж допомагав крестити Київську Русь Владимирові. Ведь не був ще назначений там навіть митрополіт. Хто там був? Перший митрополіт прийде аж через рік, у 989 році. А хто ж, де був тот митрополіт, священник, котрий крестили при Владимирові? Це були наші предки, виходці Карпатської Руси із древньої Болгарії, де фактично наша половина була поддана туди Болгарії. Древні болгари і древні русини допомагали крестити. Ну що несли в Київ? Не просто лекція,
а вже були молитви, акафисти, канони, все то несли в Київ. І там зазвучало православ'я, і через якісь 100 років уже син і внук Владимира вже будують Святу Софію Київську, щоб бути ровним Візантії. Господи, яка сила в наших акафистах, скільки добра і навчання ми маємо благодаря этому. Держимося нашої віри православної, канонічної. Сьогодні ми в складі Української православної церкви, де предстоятель, блаженніший митрополит Онуфрій, де ми видимо переважно більше архієреїв, наших священиків наших, це нині вже відкрито ісповідники за віру Христову. Народ Божий ісповідники, но їм допомагає велика школа, ім'я котрої православна церква, а у ній бібліотека під іменем Восточний обряд. Держимося свого, бо лиш так ми багачі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь. Христос посреди нас. Благословення Господнє на вас, то благодатью человеколюбием всегда, ныне и пресно, и во веки веков. Слава Тобі, Христе, Богу поїнакше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і пресно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Христос, Владико, істинний Бог наш, благослови. молите причетому силою чесного і ждуряще креста, а ти став на всяких апостолів, і всіх святих помилують і спасет нас, яко благ чоловіколюбецем. Амінь. Под крест Твой стану, Спасителю мой милий, і молю Тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий. І молю Тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий. За мене терпиш, за мене ти розп'явся, за гріхи мої, провину мою, убити ти дався. О рани твої безмежні муки, кличуть вони нас, взивають всегда, до жалю й покути. Страдальная мати под крестом стояла, тагала ридати, в слезах промовляти. Ой, сину мой, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на кресті. Я тебе купала горькими слезами, я малим ховала перед ворогами, а нині плачу, бо тебе вже трачу. Вже тя, милий сину, більше не побачу, сину мій. Іду я ко Христу, бо інде я не найду душі моєї спокою. Там найдуться Божа мати, болезнями знемагати, меч проб'є душу твою. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
пред